В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні, світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 серпня. Щороку цього дня світова громадськість відзначає Міжнародний день молоді. Уперше це свято відзначалося 12 серпня 2000 року, а ідея про його заснування була запропонована ще в 1991-му молоддю, яка зібралася у Відні на першій сесії Світового молодіжного форуму системи ООН. На сьогодні у світі нараховується до 2 мільярдів жителів у віці до 25 років. І на початку коротко про ситуацію в зоні АТО. За добу бойовики 42 рази обстрілювали позиції Збройних сил України, у тому числі зі зброї заборонених калібрів. І при інші події в Україні та світі. В окупованому Криму відбулась сутичка з використанням стрілецької зброї між російськими військовими та прикордонною службою ФСБ Російської Федерації. Правозахисники поки ще не мають інформації про можливі катування затриманого ФСБ за підозрою у підготовці теракту у Криму українця Євгена Панова. А поліція України вже відкрила кримінальне провадження за фактом викрадення Панова за зверненням його родичів, адже й досі ніхто з рідних не може вийти з ним на зв'язок. Венесуела і Колумбія домовилися частково відкривати кордон. В Іраку вбито лідера ісламської держави, що відповідав за нафту. На курортах Таїланду сталися нові теракти, є загиблі. У Китаї стався вибух на електростанції, більш як 20 людей загинули. Федеральна поліція Бразилії затримала двох осіб в Сан-Паулу за підозрою в плануванні терактів під час Олімпіади, яка зараз проходить в Ріо-де-Жанейро. Хоча ситуація там досить неспокійна, та все ж Олімпійські ігри тривають. Сьогодні пройдуть змагання з 25 видах спорту і будуть розіграні 24 комплекти нагород. І про події на Житомирщині обласний оргкомітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена оприлюднить прізвища її цьогорічних лауреатів до Дня Незалежності України. З 19 по 21 серпня у Житомирі проходитиме другий міжнародний фестиваль мистецтв імені Володимира Шинкарука «Пісенний Спас». А до кінця наступного року у Житомирі обіцяють повністю модернізувати вуличне освітлення. Оновлена нічна ілюмінація в окремих мікрорайонах міста з'явиться вже цього року. І не лише у центральних, а й у віддалених, на територіях яких раніше взагалі не було освітлення. Тож, чи буде Житомир на крок ближчим до європейського міста? І наскільки затишно почувають себе містяни сьогодні, дізнавалася наша знімальна група. У Житомирі понад 850 вулиць та провулків, але освітленими повністю у нічну добу є далеко не всі. Як правило, ліхтарі ввечері та уночі вмикають на центральних вулицях та автомагістралях, що створює незручності для тих, хто проживає на околицях, у маленьких провулках або дворах. Думку окремих житомирян з цього приводу ми почули на вулицях міста. Я не знаю, наскільки всього міста, але Михайлівська дуже гарно освітлена. Я з роботи ходжу в 8 вечора. Вона освітлена. Я не знаю, до якого часу, але дуже гарна. Освітлюється погано. У мене є подруга, яка працює в педагогічному ліцеї. Він зараз інакше трошки називається, але вона ходить і один раз, нещодавно, позавчора чи вчора, вона так впала, і погано він освітлюється. У мене на Шевченку, мені подобається, мені нормально. Освітлення нормальне. Ну, центральні вулиці добре освітлені. І от ця Бердичівська туди, до Смолянки, теж дуже добре освітлена. Ну і возле фуршета від рука теж неплохо. Можна поставити сонячні батареї, ледовську підсвітку, ну, по новим технологіям. Намного буде краще. Порівняно з іншими городами, мені здається, що тут трохи темніше. Да. Упродовж останніх двох років Житомир поступово ставатиме світлішим, а відтак і безпечнішим, поінформував заступник Житомирського міського голови Олександр Фещенко. Спочатку на всіх вулицях та провулках замість енергозатратних ламп прожарювання встановлять світлодіодні ліхтарі. Паралельно модернізуватимуть електромережі та поступово освітлюватимуть віддалені мікрорайони.
Є відповідний перелік цих вулиць і провулків. Це вимога часу. Нас вимушують максимально застосовувати енергозберігаючі технології. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що нам або прийдеться платити більше, якщо це буде старі лампи. Чиновник наголосив, що будівельні роботи мають бути завершені до кінця наступного року. Наразі тривають тендерні закупівлі спорядження. З міської казни на це цьогоріч спрямують щонайменше 18 мільйонів гривень, якщо міські депутати проголосують. Метеоритний дощ над Україною. Житомиряни зоряний дощ спостерігатимуть впродовж ще однієї доби. Аби побачити таку красу, потрібно знайти на небосхилі Сузір'я Персей, яке в цей час розташоване практично в центрі східної частини неба, трохи вище від зоряного скупчення Плеяди, розповідають астрономи, фахівці Інституту космічних досліджень Національної академії наук України. Явище спостерігається щороку в середині серпня, оскільки орбіта Землі перетинається з залишками пилового хвоста комети Свіфта-Татла. Вона обертається навколо Сонця з великим періодом та лишає після себе трек з уламків льоду та пилу. Причому даний слід складається з багатьох потоків, напрямок яких змінюється за рахунок гравітаційного впливу, в основному з боку Юпітера. В залежності від напрямку потоків при перетині з Землею, ми можемо спостерігати різну інтенсивність метеорного дощу. Цього року потоки розташовані таким чином, що дадуть нам можливість помилуватись видовищем до 200 метеорів на годину. Спостерігати метеорний дощ найкраще після опівночі, в ясну погоду та на відкритій місцевості. Це явище безпечне для людей, бо ці частинки маленькі і вони згорають в атмосфері, не достигає поверхні землі. І можна спостерігати в гарну погоду, в ясні, коли ясні ночі. Така ніч очікується вже буквально 13-го, можна знову виходити вночі і спостерігати зоряний дощ. І ще про одну неймовірну красу. У мережі користувачі поділилися фотографіями незвичайного природного дива у Мексиці під назвою «Рожева лагуна». Унікальна лагуна розташована у біосферному заповіднику Ріо-Лагартос на східному узбережжі півострова Юкатан. Рожеве забарвлення вода має через фітопланктон червоного кольору. Що ж, а я бажаю вам гарного настрою та приємних подій у житті. З вами була Інна Літовченко. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.